Відділ кадрів. У Кам'янці-Подільському вже вчетверте проходить кавовий фестиваль «Кам'янецька курка». І відділ кавів вирішив, що мене потрібно відправити сюди, для того, щоб я скуштувала справжню турецьку каву у Кам'янці. Саме головне – мати предмет. Називається по-старовинному джезва. Ну, по-народному ми кажемо турка, тому що турки варили каву і ми називаємо туркою. А форма джезви має різницю? Дивіться, знаю, от чим більше плоскості, чим більше, тим більше вона закипає і от гуща сідає сюди. Угу. І якщо ви хочете, щоб гуща зразу сіла, капнути трошки холодної води, вона зразу сідає гуща туди. Дуже смачно, трошки кусочок масла додати, якщо хочете, ну, аромат продає. Ну. Де кава найсмачніша? Не в Кам'янці-Подільському і не у Львові. Турки добре роблять каву. В Стамбулі куштував. Куштував я. Я думаю, що в Турції найкраще, що я збував. Я не був в африканських країнах, кажуть, там теж не бувано. В Еміратах я пив каву теж. Ну, в Еміратах вона більш кисліша така. Взагалі виникла ідея створити цей фестиваль. Ну, ви знаєте, що Кам'янець був 28 років по туристським іграм. І сама кавоваріння в Кам'янці була вже в ті часи, 1672 році, коли турки завоювали Кам'янець. І коли вони вже осіли, жили, і вони відкривали собі кав'ярні, вони до одного ходили. Це були більш військові турки. І от таке от виникло. Але в нас, коли ми проводили фестиваль перший, був історичний стіл. Проводили. Ми зібрали всіх істориків з Львова, з Хотина, бо Хотин теж претендує, в них там на фортеці теж це чайничок там такий вивелений, а в них дати нема. А в нас в музеї є лист цікавий дуже. Дівчина у нас була, працювала там, вона була заміжем за турка, вона знала старотурецьку мову, бо не дуже знають її. І лист такий, переклала його. Значить, пише солдат, які завоювали Кам'янець, і він пише, що ми сидимо в фортеці в Кам'янці, голодні, голодні, забуті Аллахом, а від пиття кави вже жовті лиця. І є дата, розумієте все? І це можна сказати, що це вже кава пилася в Кам'янці. Але чому тоді кавовою столицею України називають Львів? Якщо ну, Львів це, дивіться, коли ми це вчені приходили з Львова, на той період, коли в Кам'янці пили каву, вони в місяць використовували 8 кілограм кави у цілях медицини для підвищення тиску. Вони тоді пили квас і пиво. Не було на такого. Це Львів собі такий придумав бренд. І хай вони не ображаються, вони вже цим згодилися, що Кам'янець все-таки був перший. Чому у нас ця втрачена культура? Ми пішли під царську імперію. І при царі Катерина сказала, що кава – це і народний продукт, і пили чай. От самовари, звідки нас пішли за чаї. І то було втрачено це. А правда, що свого часу католицька церква забороняла пити? Да, тому да, що вважали, да, це мусульманське, да, це мусульманське свят. Да, да. А ще хотіла уточнити, і це правда, що коли в Відні відкрили першу кав'ярню, то в Кам'янці вже 10 років. Це був вчений такий, польський вчений був, він жив в Америці. Ви випадково, такий у нас був товариш, мене Олег Дивчук, Олег Веленович, він почув по радіо, випадково розмову, людина це інтерв'ю брали, і всі кажуть, за каву історію, він каже, ні, ви не знаєте, кава перша була випита в провінційному містечку на Україні, Кам'янці-Подільському, і розказує цю історію. Оце він цю... І ми за це зачепилися, і я прорахував, що у нас в 2014 році виходило 333 роки. І того ми це і зробили рекорд, турку, я зробив цю турку, і ми зробили 3 травня, 333 літрів кави, і напоїли усе місто кави. Розкажіть, будь ласка, про ваші плани на наступний рік. Ну, наступний рік, у нас планується, у нас появився такий хороший інвестор, кава Пера, італійська компанія. От. Ми хочемо на другий рік провести в Кам'янці змагання баристів Західної України всіх. Буде призовий фонд, це збираються люди, фахівці, які кожен будуть свої рецепти, як я видумувати, щось видати, і це буде, ми будемо смакувати і визначати переможця в цьому. І на другий рік ми плануємо новий рекорд зробити, але вже холодної кави. Холодно. Буде, да. Ми хотіли в цьому році, ми просто не встигли трохи. Буде цікавий проект, буде холодна кава, буде 180 літрів десь кави. Ну, друзі, приїжджайте до Кам'янця на каву. Хто ще не куштував кам'янецької кави, варто спробувати. Відділ кадрів.
Зараз ми знаходимося на вулиці Старобульварна. Саме тут свого часу відкривався найліпший вид на стару фортецю. Але досить тривалий час ця територія була обгороджена зеленим парканом. І всі думали, що ж тут має бути? Чи новий готель, чи новий ресторан? Але, як виявилось, це місце для музею мініатюр «Замки України». Тут наразі знаходиться 14 експонатів, має бути 16. Над ними працювали київські майстри. До речі, відкриття цього музею мало бути ще у минулому році, на відкритті туристичного сезону. Але щось пішло не так, і тому відкриття цього музею припадає на День міста. 21 травня 2017 року. Вартість квитка коштує для дорослого 40 гривень, а для дітей від 12 років – 30 гривень. От, ну давайте подивимося, що ж тут є цікавого. Навіть неозброєним оком можна побачити, що маленька Кам'янець-Подільська фортеця відрізняється від великої. Тут є і в'їзна брама, і виїзна брама. Цікаво, а тоді теж брали плату за проїзд. Тут навіть збережена водна башня, яка зараз, на жаль, знаходиться у напівзруйнованому вигляді. Тільки від нас залежить, чи побачать наші діти Кам'янець-Подільську стару фортецю у її традиційних розмірах, чи їй доведеться дивитися лише на мініатюру. Це від нас залежить. Цього року Пласт має солідну дату – 105 років від моменту заснування цієї організації. І відділ кадрів має унікальну нагоду поспілкуватися зі станичним міського осередку Пласту Віктором Гот. Доброго дня. Доброго дня. Перш за все, хочеться запитати, скільки років, скільки часу ви вже у Пласті? Цього року буде 11 років. Розкажіть, будь ласка, про заходи, які ви організовуєте. Що цікавого? В місті ми багатенько робимо заходів. Це змагання для дітей на велосипедах дивогонка. Це вже ми другий рік підряд відновлюємо це свято повітряних зміїв, щоб люди могли долучатись, бігати з дітьми, відпочивати. Це різні великодні там гаївки, писанкарство. А так ми кожного дня по вікових групах зустрічаємось з дітками, проводимо сходини, навчання, готуємо їх до такого таборового життя. Ось, і літку ми робимо табори для дітей або їдем, куди нас запрошують на пластові табори. Які якості повинен мати пластун? Пластун, він повинен бути перш за все людиною, нормальною, звичайною людиною. Далі хотіти робити цей світ трошечки кращим. У нас є такий обов'язок – це робити кожного дня добру справу. У нас навіть є такий вузлик, ми його зав'язуємо, ніби це як на згадку, що ми ввечері маємо його розв'язати. Та коли ми його не зав'язуємо, ми собі пам'ятаємо, що добре діло маємо робити. От. Плюс працювати над своїм тілом, здоров'ям, розвитком, саморозвиватись і розвиватись. Тобто... А хто може стати пластуном? От, наприклад, я могла б бути пластункою? Так. Що для цього треба зробити? Для цього треба написати заяву до організації, бо у нас є багато чим зайнятися для людей старшого віку, хто є старше 18 років, я так розумію, є. Написати заяву, вибрати, чим займатися пласті, бо в нас є різні варіанти, чим займатися. Можна так само, всі думають, що тільки з дітками займатися, насправді можна там і дельтапланеризмом займатися, і кінним пластуванням, і пішохідним мандрівництвом, і так далі, водними сплавами, але це вже люди по інтересах об'єднуються. Є в нас такі курені, які професійно тим займаються. От, пройти навчання.
зрозуміти, з чого складається організація, бо в нас ще є, крім України, ще в 9 країнах офіційно. Розкажіть, будь ласка, про цей захід. Це вже вдруге проводять такі змагання з запуску повітряних змій. Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея, скільки людей беруть участь? Цю ідею коли ще започаткував нас в місті Павло Білус, вона була раніше, були такі свято фестивалі повітряних зміїв. Років, мабуть, що 10 назад, може навіть 15 років назад. Так само долучався до цієї акції наш пластун, який загинув позаминулого літа в зоні АТО Микола Гордійчук. З своїм братом Максим, ну, багато наших хлопців долучались. Потім трошки ця ідея організаційно затихла, і ми в 2011 році зібрались, у нас є таке свято перед початком таборування, ми там дивимося реманент, в'яжемо вузли, готуємось до таборів, свято весни. І ми його зробили в такому стилі з повітряними зміями, до нас трошки приїхало людей. І якби минулого року вже ми бачимо, що в нас дуже є багато в Кам'янці маленьких діток, дорослих, старших людей, які є в пласті, і їх потрібно чимось об'єднувати. І плюс нам треба якби виходити, показуватись в люди і робити якісь такі активності, де можуть бути сім'ї, тобто батьки, діти. Бо люди, хоч на вихідних, вони часто можуть бути в одній хаті, але відірвані один від одного через комп'ютери, планшети. А тут такі заходи вирішили робити, щоб сім'я могла прийти, погратись. Там батьки запускають змії, діти запускають. То немає нічого важкого, все дуже просто. Відділ кадрів теж спробує запустити повітряного змія. І допоможуть нам у цьому працюн Олександр. Він є станичним Хмельницького міського осередку «Пласт». Ми все спробуємо. Історія давня повітряних зміїв. Взагалі існує легенда, що це колись був дракон, якого перетворили в повітряного змія. Це була традиція започаткована в Китаї, це китайська легенда з тієї частини світу, можна сказати. Насправді це не так легко, як здається, особливо якщо вам 22 і ви вперше тримаєте змія, і треба вилазити на таку гору, шукати вітер. Але це того варто. Відділ кадрів. Поки ми тут з вами п'ємо каву, кам'янецькі гіки тусять на Комік-Коні у Києві. Дивіться, як це було від Дениса Чорного в ексклюзивному репортажі. Ваші враження? Норм. Дякую. Для вас кореспондент Денис Чорний спеціально для відділу кадрів. Відділ кадрів. Я чувствую себе мікроблогером. Мене звати Анастасія Дзюбінська. Я приїхала з Кам'янця зі своїми друзями. Ми представляємо Кам'янець. А ми, наші образи – це DC, Вселенна. Я – Чудо-жінка, Віталік – Двулікий, Таня – Харлі Квін, Аня – Чорна Канарейка і Діана – Супергерл. Як я розумію, тільки що пройшло дефіле, так? Так, ми брали участь у дефіле. Як казала Загорецька Людмила Степанівна, виграти не виграємо. Але ми взяли участь, нам дуже сподобалося, як показали себе. Як ви думаєте, хто фаворит, ну, окрім вас, хто фаворит на даному фестивалі, з того, що ви бачили?
Спайдермен і Спайдервумен, у них вийшов такий гарний дует. Вони там танцювали, показали таку пантоміму. Ну, мені сподобалося, але я не журі, тому подивимося, хто виграє. Добре, добре. Ще декілька. Це перший ваш фестиваль, як я розумію. І може декілька слів про проведення, ну, те, що ми встигли побачити. Я розумію, що досить мало часу пройшло, але... Ну, для Тані і Ані, для Харлі Квін і Канарейки це не перший, це вже другий. Для нас це перший, але що я можу сказати від себе, це те, що мені сподобалось. Мені сподобалась організація, мені сподобалися локації, дуже цікаво, там продають якісь значки, там ми бачили, Ісус п'є вінішко на травичці, ну, тобто дуже багато різних локацій, куди не підеш, в який куточок, всюди можна побачити якийсь цікавий образ і сфотографуватися, і з нами, до речі, дуже багато фотографувались. А скільки коштує костюм? Важко сказати. Костюм безцінний, тому що це не костюм, це якби наш повсякденний одяг, тому що насправді ми герої. Але ми герої, які зарисувались під людей, які зарисувались під героїв. Справді фестиваль прийшов класно. Ну, є деякі нюанси, але то вже така справа, це вже все обточиться рано чи пізно. Ну, от, було дуже багато класних косплей-дефіле, я думаю, може ви побачите кадри, якщо я не налажав. Було багато конкурсів, було три поверхи. Перший поверх – це головна сцена, там, де проходили головне мероприятие. Це косплей-дефіле, представлені учасники, всі конференції, там були автори коміксів. В общем, багато-багато-багато діячів культури і мистецтва такого. Потім на другому поверсі це були презентації, собственно, Укрмена, коміксу «Воля» і всяких артів хендмейдовських. І третій поверх – це був такий чисто комерційний поверх, на якому були продавалися всяка сувенірка, дуже класні принти, там просто таке заглядіння ходити дивитися. І, собственно, була ігрова фан-зона, на якій проводились різні чемпіонати. Також був конкурс, розкажу зараз, був конкурс на кращий малюнок, за який давали в нагороду планшет, здається, планшет для малювання. Фестиваль проходив два дні. На перший день це був день кіно та ТВ. Другий день це був аніме і відеоігри. Так були поділені. Із класних косплеїв, от прям суперових косплеїв, це був, напевно, косплей Грута, який би хотілося б відмітити, який запам'ятався. Косплей Ісуса, ну, вибачте, звісно, але це було весело. Да, був Артас з World of Warcraft. Ну, в принципі, все було весело і задорно. Два дні атмосферненько, насправді. Тобто всі так чудово, тобто я думав, що мене там поб'ють, можливо. Але ні, все було гарно, все було чудово. І на завершення, що хотілося б сказати, фестиваль крутий. Якщо ви є фанатом коміксів, то долучайтеся. Чим більше компанії туди їхати, чим більше знайомих людей, тим крутіше. Як мінімум подивитися, це весело, можливо не всім, але я думаю, воно того вартує. І як для України другий раз, ну блін, круто, ребята стараються, ми продвігаємо культуру коміксів маси. А з вами був Денис Чорний, спеціально для відеокадрів. Сьогодні відділ кадрів мав дуже насичений день. Ми побували на фестивалі кави, позапускали повітряні змії разом із пластунами, а також побачили замки в мініатюрі. А ще побачили пригоди кам'янчан на столичному фестивалі Комік-кон. Залишайтеся з нами весело!